Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова і до подій, які стались на цей час. У центральному районі Миколаєва знайдено тіло військового контрактника. Чоловік служив у 79-й окремій Миколаївській десантно-штурмовій бригаді. За попередню версію слідства, він наклав на себе руки. Військовий був знайдений повішеним домовласницею будинку, в якому він знімав кімнату з іншими військовими. Зараз за вказаним фактом слідчими центрального відділу поліції розпочато кримінальне провадження, як того вимагає процедура у подібних випадках. Це частина перша статті 115 Кримінального кодексу України, умисне вбивство з позначкою самогубство, причини суїциду та інші обставини трагедії встановлює слідство. І сьогодні одразу 4 автомобілі зіткнулись на 113-му кілометрі траси Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Дорожньо-транспортна пригода сталася в районі села Половинки. Зіштовхнулись два великовантажних авто «Рену», мікроавтобус «Мерседес-Бенц» та легковик «Фольксваген». Одна з фур зачепила іншу, через що «Рено» виїхав на зустрічну смугу, по якій рухався мікроавтобус і легковик. В результаті зіткнення фуру і мікроавтобус викинуло в кювет. Слідок автопригоди тілесні ушкодження отримав водій мікроавтобусу, який отримав медичну допомогу на місці події. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки». Наразі тривають слідчі дії. Ще одне ДТП сталося в Миколаєві на перетині вулиць Лягіна та Защука. Травмована людина. Москвич рухався по вулиці Защука з боку вулиці Корабелів, в бік вулиці Декабристів. А ВАЗ-2108 їхав по Лягіна в бік вулиці Прикордонної, коли врізався у москвич. Від удару той перекинувся на бік. Автомобілі отримали механічні пошкодження. Травмувалась одна людина. Наслідок автопригоди тілесні ушкодження отримала неповнолітня пасажирка автомобілю «Москвич», яку було доставлено до медичного закладу. Наразі вирішується питання щодо внесення події до єдиного реєстру судових рішень. І до інших подій. Бути чи не бути приватизації державного підприємства «Зоря-Марш-проект»? На це дав відповідь президент України Петро Порошенко. Дуже своєчасне і слушне питання, яке я забув згадати під час нашого спілкування. Ми дійсно ставимо на порядок денний приватизацію підприємств. Для чого? Для того, що держава є поганий власник і поганий менеджер. І тому управління державними підприємствами завжди було джерелом корупції. І тут нам треба було рішуче, прозоро, за участю іноземних радників, організувати приватизацію державних підприємств. Але це не стосується підприємств оборонного комплексу. Ну як це можна було би безвідповідально, коли йде війна, приватизувати підприємство, яке забезпечує оборону держави? Ви підтримуєте цю позицію? Так чи ні? Очевидно. І якщо ми на сьогоднішній день, «Заря» є частиною концерну «Оборонпром», законодавством України приватизація об'єктів «Оборонпрому» заборонена. Крапка. Масло без молока. Фахівці Головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області виявили фальсифіковане масло. Був здійснений виїзд на підприємство, що займається реалізацією харчової продукції з метою встановлення фактів реалізації масла білоруського. Та у відповідності до прийнятого рішення було провести відбір зразків продукції для проведення лабораторних досліджень. На момент приїзду державних інспекторів в часті реалізації вже даної продукції не було встановлено. Нами було здійснено ще один виїзд на підприємство, де знаходився один зразок даного масла, ми його відібрали. І на сьогоднішній день ми маємо протокол випробування номер 917/10 від 23.08.2018 року, де зазначено, що в маслі важкове білоруське, 82,5% жиру, де повинно бути
знаходиться 96%, це масова частка немолочного жиру, тобто рослинного жиру, що є фальсифікатом. Проводяться далі виявлення, хто є власником цієї продукції, хто є виробником, тому що на етикетці не було зазначено виробника. Тому ми зараз проводимо розслідування для того, щоб встановити, хто займається фальсифікатом даної продукції. Масло надійшло з міста Одеси. Сьогодні буде направлений лист від Держпродспоживслужби Миколаївської області до головного управління Держпродспоживслужби Одеської області, аби встановити виробника цієї продукції. І поки що це все. Наступний випуск новини вже о 17:00, тож не пропустіть.